партнер спортивних новин на 34-му телеканалі стоматологічна клініка Dent Studio. Dent Studio – турбота про ваше здоров'я та сяючу посмішку. Деталі спорту, як завжди у цій порі, в ефірі 34-го телеканалу. Мої вітання. Дніпропетровський «Дніпро» у неділю 10 березня мінімально переміг аутсайдера чемпіонату України з футболу Ужгородську «Говерлу» в 20-му турі прем'єр-ліги. Автогол Кирила Петрова допоміг дніпропетровцям привезти додому 3 очки. На 25-й хвилині Роман Зозуля на добиванні відправив м'яч у сітку воріт Олександра Надя. Однак рефері не зарахував цей гол через порушення правил. Пізніше захисники «Говерли» не дали пробити по воротах і Зозулі, і Джуліано, відмінно відігравши в обороні. Під кінець першого тайму господарі змусили дніпропетровців трішки понервувати. Трухін зліва зробив високу подачу у штрафний Дніпра. Лаштовка забрав м'яч практично перед носом гравця «Говерли». По перерві наполегливий Зозуля все-таки змусив засвітити своє ім'я на табло. Після класної подачі зі стандарту у виконанні Сергія Кравченка Роман пробив головою, але м'яч зрикошетив від захисника «Говерли» Кирила Петрова і влетів у сітку. Отже, 1-0 на користь підопічних Хуанде Рамоса. Відтак, Дніпро набирає 44 очки, закріпившись на другій сходинці турнірної таблиці. Натомість ужгородці все ближче до виліту в нижчий дивізіон. У наступному турі дніпряни у неділю 17 березня на домашній арені прийматимуть Криворізький «Кривбас». Дербі 2-ї та 9-ї команд чемпіонату розпочнеться о 19:30. Тим часом хавбек Дніпра Євген Коноплянка пройшов обстеження у Німеччині, повідомляє неофіційний сайт дніпропетровського клубу. Нагадаємо, футболіста турбують болі у спині, через які він пропустив вже 2 поєдинки проти Арсенала та Говерли. Серйозних ушкоджень німецькі лікарі не виявили та написали для Євгена рекомендації, як залікувати травму. І, можливо, Коноплянці буде дозволено тренуватися вже найближчим часом. І до інших тем. У день 8 березня дніпропетровська жіноча команда з мініфутболу «Злагода» провела матч-відповідь чвертьфіналу Кубка України проти сумського колективу «УАБС». Після гостьових 3-0 вдома футзалістки «Злагоди» були більш переконливі – 5-1. Детальний огляд поєдинку у матеріалі Павла Петренка. 8 березня матч жіночих мініфутбольних команд не міг розпочатися без привітань чоловіків. Від міської федерації футболу, а також від керівництва клубу «Злагода» дівчата обох команд були поздоровлені приємними словами і квітами. Гарний настрій повинен був надати сил гостям з Сум. Адже у першому матчі двобою вони поступилися 0-3. «Злагоді» ж цей рахунок дозволяв відчувати себе більш комфортно. З перших хвилин дніпрянки захопили ініціативу і забили гол. На 3-й хвилині Кліпаченко після точної передачі Гриценко впевнено відправила м'яч у ворота УАБС. Здавалося, що «Злагода» на цьому не зупиниться і продовжить гольові атаки. Втім, після пропущеного голу сумчанки заграли активніше. Тон в атаці гостей задавала Марина Федорова, яка раніше виступала за дніпропетровську команду. Витримавши штурм гостей, дніпрянки всередині першого тайму силами Гриценко і Сухорокової організували другий м'яч для своєї команди. У першому таймі запам'ятався також ефектний удар Гриценко у поперечину. Гості ж до перерви, завдяки влучному удару Пхенди, змогли відіграти один гол. Другий тайм пройшов за тотальної переваги «Злагоди». Так і віце-чемпіонок набрали максимальної швидкості. Захист УАБС не встояв. Наталя Сухорукова довела свій особистий рахунок у цьому матчі до 3 точних ударів. А фінальну крапку в протистоянні поставила Валентина Тараканова. Отже, 5-1. Ми хочемо вийти в фінал і зайняти перше місце. Ну і сьогоднішній матч удавалось, звісно, не все, як би хотілося, але багато комбінацій, які ми наігрували на тренуваннях, відробували, вони удалися, і сьогодні ми забили гол. Сыграли, конечно, неудачно, но настраивались. Нам не хватает еще мастерства, наверное. Наверное, будем тренироваться. Конечно, соперники наши достойные. Вот, и сильнее оказались в этом поєдинку. У одній і другій Кубку України, як і рік тому, «Злагода» поміряється силами з найсильнішим на даний момент колективом України, багаторазовим чемпіоном і володарем Кубку Білічанкою. Ця гра була дуже принципіальна. Я попросив, щоб дівчинки максимально настроились на эту игру, забыли результат первой встречи и играли по полной программе, выложившись полностью. И, в принципе, результатом сегодняшней игры мы удовлетворены, есть проблемы по игре, но я думаю, что к полуфинальным матчам с Беличанкой мы сможем их устранить и
постараемся, сделаем все возможное, что в наших силах, чтобы дать бой чемпионкам. За словами тренера «Злагоди» Олени Кудзієвої, окрім амбіційних планів у Кубку України, команда планує завершити на мажорній ноті і першість України. Следующая игра чемпионата, также с Сумами принимаем дома. В принципе, дальше закончить чемпіонат, не проіграв ні одної гри, така задача. І це останнє повідомлення на сьогодні про спорт. Ще побачимося. Усього вам найкращого. Партнер спортивних новин на 34-му телеканалі – стоматологічна клініка «Дент Студія». «Дент Студія» – турбота про ваше здоров'я та сяючу посмішку.